Олі, Коль, дивись. Все, питань нема. Так. Тиці нема, соломи нема, нічого нема. Друзі, Толік це до нас вже приїжджав літом.
Thank you.
накачав, уже четверте віконце повне. Середньо вийшло. Значить що, по завершенню викачки. Значить, як ви могли бачити, все викачали, що могли. Показую по фіналу, що вийшло. По фінальному етапу. Ось отак. Вони викачали і поїхали. Я тут, а після того, як вони викачали, ще пролив водою, пліти позмивав, ну, щоб чистенькі були. І все. Ось у нас бетон. Бачите? Ось так усе. Там мені просто один писав, що а як ви будете викачувати, що це ти таке придумав, згустки на низу. Ну, от покажу йому згустки на низу. Ось дно. Даже мастика ще не вся посходила. Ну, мастика койде поуходила, бачите? Отак. Це я змивав тут вода. Обична вода. І все. Отак, друзі. Все вийшло. Отак все викачали. Зараз буду пліту оцю ставити на місто. Туди. Вона тут і стоїть, ніхто нічого тут не вигризає, вона тут і стояла. Бачите, це ж в мене обичний фундамент. Я над фундаментом прорізав дірку 10 см в стробу, куди пліту опускати. І все. А по центру кинув двойний швелер, іксом зварений. Ось це один швелер, а там отой ряд стоїть на другому швелеру. Ну, отут, виходить, це стоїть швелер. І все. Посередині там пробурено в стінку швеллер, там теж в стінку швеллер. Посередині ножка із тротуарної плітки. Вон вона. Ну, на всякий случай. Я думав спочатку її не ставити, а потім поставив. Думаю, хуже не буде. І все. І оце 5 місяців на 4-5. Бо будемо запускати двохмісячних. Уже їм пішов третій місяць. Будемо запускати здоровеньких. І я планую тут їх зараз всі запущу. Потім у середня клітка уберемо туди кабанчиків, кого виріжемо, кого на свиноматок. Вона освободиться і я відсюди переведу штук 15 туди, а тут буде 15. Тобто тут хватить не на 4 місяці, а місяців на 5, може навіть і на 6, бо їх буде мало. Коротше так. Бачите, як хорошо. Там качать, от, допустимо, весь сарай забитий поголов'ям, там у нас під'їхав збоку, вставив трубу, качаєш. Тут, звісно, такого нема, треба підняти пліту, желательно, щоб їх тут не було, тоді викачувати. Я все-таки вирішив зробити отут боковий такий вход і прямо туди в стойник, щоб він опускав навіть тут повно свиней, він сюди заїхав. І спокійно викачує, і все. Ну, зроблю, як і в тому сараї. Та й все. Тим більше, у мене тепер не один сарай. Він приїхав, тут трошки качнув, навіть не треба все аж до дна. Там скільки полізло, викачав, і там докачав, і все, і поїхав. Ну, а так ви бачите, що тут качнув повністю усе підчисту. І так же само поїхали, докачалися там. І все. Так що всім спасіба за вашу увагу, що міг те показав. Показав, як це, як воно виглядає, от іменно сама викачка. Бо багато, знаєте, як думає, от я зроблю, а як викачувати. Ну, я ж знаю, я ж сам так думав. А такі відео, от іменно, як викачуєш, ну, не кожен покаже. Согласіться. Тому що приїжджає машина, ну, які можуть бути відеосйомки, як треба робити, ти все, бігаєш в ажіотажі. Не знаєш, з чого почати, за що хвататися, тут переживаєш за одне, за друге, за третє.
Есть такі моменти, да, воно не до зйомок, ну, знять треба і вам показати треба. Я думаю, не на кожному каналі вам це будуть показувати. Ну, а я як зміг, так і показав. Так що не обіжайтесь, може комусь там що не так знято, показано. Все, завтра сюди буду запускати. Що я роблю? Запускати сюди поголов'я. Будемо запускати сюди свинок. Бачите, як тут тихо. О, камера зразу запотіла, на дворі мороз. Ось вони ждуть уже свого переселення. А тут Ташкент. О, ой, треба підкинути. А вон дверки в той сарай. Відкрию. І потихоньку їх туди переганять. Коротше, ото так. Так що, ми тут теж топимо, щоб туди тепло уходило, щоб просихало. Запустили там трошки, ну нічого. Мойку підключав, помив. Як міг, сильно там не обмивав, бо морози, зима, думаю, не буду сильно там мочити. Коротше, зробив, як зробив. Ото так, друзячки. Так що, всіх будемо проважати на ПМЖ туди. Всім спасіба і всім до побачення.